У Харкові стартував велопохід, учасники якого за 6 днів подолають майже 280 кілометрів. Такий похід унікальний, адже участь у ньому візьмуть люди з обмеженими можливостями, виконуючи нормативи для здорових спортсменів, каже керівник походу, кількаразовий бронзовий призер Кубку України з велотуризму Андрій Нечипоренко. Експериментальний велопохід першої категорії по Харківській області – це основа почав велотуризму. І ми йдемо по нормативам здорових людей, то есть спортсменов, которые начинают, вот только начинают свой путь в туризме. За 6 днів походу учасники побувають у 6 районах області. Маршрут відповідає першій категорії важкості для звичайних спортсменів. Проте і учасники з обмеженими можливостями доведуть, що здолати цей маршрут їм під силу, переконані організатори. Здесь не стояла такая задача сделать суперсложный какой-то поход. Задача стоит его пройти. Пройти и поход, который, чтобы он соответствовал все-таки первой категории для людей без инвалидности, без каких-то физических недостатков. Да? Вот, то есть задача в чем? Доказать, что люди эти могут вполне соревноваться с людьми, которые имеют 100% здоров'я. Команду для походу сформували з учасників туристично-альпіністського клубу Політехнічного університету та спортивного реабілітаційного центру «Марафон», розташованого в Слов'янську. П'ятидневний пробіг по Донецькій і Харківській області. Слов'янськ, Святогорськ, Ізюм, Барвенково, Прилісне і назад. За 5 днів ми проїхали, пробіжали і проїхали на колясках 180 кілометрів. Ну, а тепер ми робимо по Харківській області, хочемо побачити всі достопримічательності Харківщини і пообщатися з людьми. І саме цей велопохід потрапить до Книги рекордів України. Коли ми пройдемо велопохід, все буде виконано, це все війде в рекорд, який зафіксує Книга рекордів України.
опустились вниз, покушали и теперь дальше движемся на Владимиров. Коляски наши, велосипеды. Самый город Донецк, куда бежал князь Игорь из половецкого плена. Ура! Донецкое городище и вид на Харьков. Мы финишировали, проехали больше 280 километров. Рекорд Украины и первый экспериментальный велопоход первой категории сложности по Харьковской области закончен. Я инвалид. У меня нема двух ног, я на протезах. Я прошел этот весь путь, вы все это увидите. Благодаря нашему тренеру, который нас наставлял. Все было замечательно, но плохие дороги у нас. Подъемов много было, сильно трудно было, да. Через такие джунгли пробирались, а такие дороги, пески, лужи. Где год никто не ездил, мы там пробирались. Во-первых, я должен выразить глубокую благодарность нашему руководителю, что он нас терпел, что он нас воспитывал на каждом шагу. Ну, чувствуется преподавательская жилка назидательская. А по походу мы как-никак сдружились, много общения было с людьми. Это прежде всего самый такой большой положительный. Люди узнавали, а нас узнавали о том, что в стране не все потеряно с такими людьми, как мы. Море положительного. Теперь что? Теперь только планы на будущее строить, чтобы еще сложнее маршрут пройти.